Вітаємо, дорогі друзі, на ваших телеекранах програма ЧБ. Отже, сьогодні ми будемо говорити про поняття космополітизму і патріотизму, і що воно таке. Чи існує, наприклад... Чи існує Тарас Чубай патріот чи космополіт? Тарас Чубай – космічний патріот. Київ скафандр, знаєш, з Зіґі Старту. Патріот в скафандрі. От, власне, патріотизм і скафандр. Чи український патріотизм, він не може... Чи український патріотизм – це не є часом скафандр, який заважає нам вдихнути свіжого повітря з Європи? З Європи, з Америки. В принципі, от ми сьогодні поговоримо про космополітизм, про патріотизм. Чи можливий український космополітизм? І якщо можливий, то чи заперечує він патріотизм? І взагалі ми маємо справу з досить суперечливим терміном. Ми сьогодні поговоримо з дуже цікавим гостем. Нашим гостем буде Микола Рябчук. Його представляти, мабуть, треба буде. Ми далі розкажемо про нього більше. От, цікаво довідатися, до речі, от про українські приклади космополітизму. Чи міг, наприклад, Гоголь бути, так? І один Гоголь, Гоголя, Сковорода, наприклад, світ його ловив, чи впіймав світ Сковородою. Наскільки космополітизм в лапках того часу може взагалі вважатися, порівнюватися з сучасним, сучасною версією космополітизму? Отже, про те, чи космополітизм – це якесь таке негативне прізвисько, чи це лайливий термін, чи це просто визначення якесь нейтральне, так? Ми поговоримо з Миколою Рябчуком після реклами. Вітаємо вас. Сьогодні в програмі ЧБ у нас дуже цікавий гість. Це Микола Рябчук. Звичайно ж, про нього найкраще скаже візитка, а подивитися про себе всю правду. Микола Рябчук – публіцист, поет і перекладач. Народився у Луцьку, закінчив Львівську політехніку та літературний інститут в Москві. Член редколегії журналів «Критика», «Всесвіт», «Нова Європа Всходня» та «South Eastern Europe». Автор кількох книжок, перекладених, зокрема, німецькою, французькою, польською та сербською мовами. У 90-х та 2000-х роках перебував на викладацькій та дослідницькій роботах у Сполучених Штатах. Досліджує становлення національної ідентичності, формування громадянського суспільства та націотворення. Автор гіпотези про існування двох Україн. Вважає себе українським космополітом. Отже, ми говоримо про космополітизм і знайшли людину, яка ще й вважає себе космополітом, а ніхто її не нарікає. Микола, що таке космополітизм? Ну, якщо йти за етимологією цього слова, то це громадянин Всесвіту, так? Я вживаю цей термін трошки полемічно, очевидно. Зрештою, він так з'явився. Він з'явився в дискурсі, ну, сказати б, антинаціоналістичному, коли люди намагалися засигналізувати своє трошки ширше бачення ситуації і свою трошки ширшу приналежність. Але я прошу звернути увагу також на прикметник, який я завжди додаю до цього терміну. Космополіт, але український. Що ти сказав? Тобто це космополіт з залишками українського патріотизму, так? Я просто вважаю, що не можна бути космополітом просто так, тому що кожна людина, вона десь народжена, вона виростає в певному середовищі, вона живе в тій чи тій країні і має певну якусь прив'язаність, певний сентимент. Ну, можливо, якісь є зовсім патологічні випадки якоїсь мізантропії абсолютної до всього і до всіх, я можу собі теоретично це уявити, але, в принципі, я вважаю, що нормальна людська постава – це все-таки певна якась афіліація, певна симпатія до того місця, де ти народився, виріс, де в тебе живуть там друзі, родичі і так далі. Так що бути чесним космополітом є любов до патрії, так мовити. Абсолютно. І тому, але водночас космополіт в тому сенсі, що я справді вважаю, що національні рамки, вони не є достатні для розуміння, для адекватного розуміння світу і людини, і себе самого в цьому світі. Тому для мене космополітизм – це насамперед все-таки здатність бачити і себе, і свою країну, і своє середовище, і всі проблеми з якоїсь космічної точки зору, так, з погляду вічності. Пане Миколо, а що вас не задовольняє в цих українських національних рамках?
Це дуже довга і дуже болісна тема. Ви знаєте, зробимо її короткою якщо, і приємною. Якщо зовсім коротко, то ці рамки, вони ну, грішать певною провінційністю. Мені дуже часто доводиться це відчувати за кордоном, коли я слухаю якихось наших інтелектуалів чи дипломатів, котрі намагаються представити іноземцям українські проблеми, українську ситуацію, і вони промовляють дуже інфантильно. Тобто вони говорять без абсолютного відчуття контексту, без абсолютного розуміння тих реципієнтів, тих слухачів, яким цей меседж адресований. І воно звучить ну, страшенно наївно, інфантильно і провінційно. Це мене завжди якось шокувало, коли я це бачив і спостерігав. І я, коли роблю подібні меседжі, я завжди намагаюся врахувати того слухача, який нічого про Україну практично не знає. І коли ти йому починаєш втирати там щось про оріїв, аріїв, чи там про Анну Ярославну, яка десь там пошлюбила французького короля, ну це, перепрошую, ну це звучить, ну, по-дурному. Ну, наші, я так думаю, що наші проблеми цікаві тільки нам. Мені пригадався такий випадок недавно. Я з'ясував, що в Україні є досить велика група громадян, які, перша категорія патріотів, які вважають, що Паризький аеропорт Орлі названий на честь Пилипа Орлика, а друга категорія патріотів вважає, що на честь Григорія Орлика. Ну, тобто, ну, насправді цей аеропорт взагалі не має до орликів ніякого стосунку, але менше з тим. Тобто ця інфантильність, як ви кажете, вона, ну, її можна подолати, в принципі? І чим вона долається? І чи космополітизм є, власне, цим антидотом? Ну, я це окреслив як космополітизм, це можна назвати інакше, це можна назвати просто якоюсь освіченістю, чи поінформованістю, відкритістю, так. Я розумію, звідки це походить. Ми виростали, ну, принаймні, моє покоління і покоління наших батьків, тобто більшість людей в сьогоднішній Україні все-таки виростали в закритому суспільстві, і великою мірою сьогодні живуть в закритому суспільстві, тобто вони не мають доступу до ширшого світу, і фізично, та й, зрештою, інформаційно теж, тому що мало хто читає іноземними мовами. І тому бачення свого куточка, воно якоюсь мірою обмежене, воно обумовлюється тими ситуаціями, тими дискурсами, в яких ми живемо. І тому, звичайно, дуже важливо, щоб люди все-таки були здатні глянути на себе очима іншого. Я не кажу, що це єдиний погляд, але це той другий погляд, який зрівноважує односторонність тутешнього бачення. Тобто воно дає певну стереоскопічність. Я не за те, щоб дивитися одним оком чи другим оком, а за те, щоб бачити обома очима, і тоді ти якось ну, реально орієнтуєшся в цьому світі, мені так здається. Державі тоталітарні, в якій, зрештою, і ми жили, навіть було таке викладання іноземних мов, що ти насправді не можеш потім користуватися цими знаннями. Це якесь таке специфічне викладання на рівні, я не знаю, Stogov's Family. Пам'ятаєте, в словниках була така родина Stogov, в цих словниках, в підручниках була родина Stogovих, які були героями всіх вправ. Там вони зробили те і те. І, власне, от знання англійської мови в багатьох людей у нас було на рівні Stogov's Family. Ну так, я там вже, я пам'ятаю, всі ці формули вживалися, яких взагалі не існує в жодній англійській мові. Там member of constable, там щось там, youth organization, щось в такому дусі. Ну, всі ці совєтські формули совєтської новомови, так, цієї орвелівської. Вони були перекладені нібито, значить, англійською мовою. Ну, зрештою, там сама фонетика, я пам'ятаю, була такою страшною, що досі розпізнаю це люди, які приїхали от з Совєтського Союзу чи з теперішнього постсовка, вони дуже легко за кордоном розпізнаються, тому що вони всі кажуть там «фьорст», «гьорл», «how much watches». Ну, в такому дусі, так. Це справді велика проблема, але я розумію, звідки вона походить, тому що взагалі іноземна мова в совєтські часи взагалі не була потрібна. Так? Це було навіть підозріло. Якщо ти вивчав якусь іноземну мову, та ще й добре її знав, ну це вже був якийсь, мабуть, потенційний зрадник. Ти вже майже шпигун. Шпигун або той, так? Або КГБіст, або, значить, потенційний агент CIA. Зрештою, мені розповідали старші люди, я не знаю, чи це правда, це я так за що купив, за то продав, але казали, що в тих давніших анкетах ще сталінських часів, то було питання не тільки про те, які іноземні мови знаєте, чи які вивчали, а і з якою метою. Просто так знати або мову. Які саме слова знаєте. Зараз у нас буде сюжет про космополітизм. Космополітизм – це ідеологія світового громадянства, яка надає пріоритетне значення загальнолюдським цінностям і другорядне національним проблемам. Вона зародилася в стародавній Греції і формувалася видатними античними філософами – Діогеном, Зеноном, Плутархом та Сократом.
«Де добре, там і вітчизна» – це гасло вельми точно віддзеркалює світогляд древніх космополітів. У середні віки ідеї космополітизму активно пропагувалися католицькою церквою. Їх розвинули, зокрема, святий Павло та блаженний Августин. Натомість православ'я з його трепетним ставленням до державної влади займало протилежну позицію. За доби відродження і просвітництва ідея світового громадянства була спрямована проти феодальної роздрібленості. Серед апологетів світового громадянства бачимо Данте та Кампанеллу, Канта і Рабле, Лесінга і Фіхте. У ХХ столітті ідеї космополітизму використовуються у спробах довести необхідність створення наддержавних політичних утворень. Вельми цікавим є ставлення до космополітизму радянських комуністів. На словах вони буцімто непримиренно боролися з виявами цієї ідеології, зокрема антисемітські кампанії проводили, тавруючи безродних космополітів, але водночас проповідували необхідність злиття націй у всесвітньому масштабі. Сьогодні космополітизм – це ідеологія, що спрямована на зречення національних традицій, культури, патріотизму і заперечує державний та національний суверенітет. Ну і без гешефту, звісно. Деякі космополітичні організації жваво торгують паспортами громадянина світу. От ми подивилися сюжет, і пролунала така фраза «загальнолюдський», тобто космополіт поділяє загальнолюдські цінності. Я чув таку версію, що ніби загальнолюдські цінності – це такий конструкт трохи штучний, і насправді їх не існує. Кожної культури, в кожного народу є свій набір цінностей, який в певний момент конфліктує з набором цінностей тобто, іншого народу. Тобто ми маємо прийняти до відома, що ця ситуація космополіта, вона має на увазі якусь умовність. Тобто всі в світі мають домовитися. Що таке космополітизм, так? І має бути якась певна версія така спільна. Я боюся, що важко буде домовитися, тим більше, що те визначення, яке щойно прозвучало, воно, ну, як ви, мабуть, зауважили, воно кардинально відрізняється від того розуміння космополітизму, яке я сповідую, яке я тут озвучив перед тим. Безумовно, ви маєте рацію в тому сенсі, що немає чогось такого, як загальнолюдські цінності, тому що, насправді, це, безумовно, цінності західного світу, це цінності Західної Європи, ну, і ширшої Західної Європи, поширеної на Північну Америку. Умовно кажучи, ліберальні цінності, так? Так, ліберально-демократичні цінності, безумовно. І саме Західний світ, він оперує цією категорією, тому що, в принципі, поняття загальнолюдських цінностей не існує в інших цивілізаціях. Це є, так мовити, винахід європейський. І так що, в певному сенсі, можна говорити, що так, Західний світ намагається накинути, якби так, чи нав'язати, навіть, як дехто каже, ці свої цінності решті світу. Якоюсь мірою це правда, тільки що нав'язує він це через м'яку силу, насамперед, і через власний приклад, через атракційність цього світу і атракційність цих цінностей. Мені здається, що вони, принаймні для України, яка себе позиціонує теж як нібито європейська країна, очевидно, що ці цінності повинні бути природними і найближчими, і ми повинні, принаймні, якось до них достосуватися, їх якомога адаптувати. Мені ці цінності справді найближчі, бо я вважаю, що людська свобода, людське життя – це абсолютні цінності. Пріоритет людських інтересів, безумовно, повинен мати вищість над пріоритетом, скажімо, там, нації чи держави. Це теж європейська позиція. І тут, я думаю, ми дуже сильно відрізняємося в цьому сенсі від росіян. Не всі, але багато українців відрізняються. Є цілий ряд інших відмінностей, але я озвучив ці найголовніші. Я, власне, нічого поганого в цих цінностях не бачу, якщо йдеться про абсолютну вартість людського життя. І звідси, до речі, походить заборона смертної кари. Так само абсолютна вартість свободи. Я би ще до цього додав, звичайно, недоторканність приватної власності, священна, так вона повинна бути. Але це те, звичайно, з чим далеко не всі культури і цивілізації погоджуються. Хоч би взяти сусідню російську. Тобто космополітизм – це така, може бути, більш індивідуальна позиція, так? Коли націоналізм і патріотизм – це якесь таке більш для якогось розвитку стадних якихось таких речей.
Ну, ви знаєте, що кожна позиція, вона є ситуативна, і кожна ідеологія є ситуативна. Я страшенно боюся абсолютизувати будь-яку з них, і я особисто вважаю космополітизм не самостійною ідеологією, не якоюсь самостійною абсолютною позицією, тільки певним доповненням, певним доважком до вже існуючих. Це частина діалогу. Якщо я кажу, що я українець, окей, це добре, що я кажу, що я українець. Але якщо я починаю перебільшувати значення того, що я українець, якщо я кажу, що я найкращий, тому що я українець, чи мої цінності найкращі, чи ще щось. Тут повинна вступити в дію моє я космополітичне, сказати, стоп, Микола, ти не заривайся. Є інші позиції, є ширші погляди на це явище. От космополітичний погляд каже так і так, що ти є все-таки частина більшого світу, і є інші позиції, інші погляди і так далі. Тобто це частина постійного діалогу, скажімо так. Тобто космополітизм – це така властивість просто ввічливої людини, вихованої, освіченої. Тобто це така... Чому ж тоді такий негатив якийсь? От слово «космополіт» – це так майже як може бути як образа. Воно входить просто в джентльменський набір просто нормальних людських вартостей. Колеги, я вам нагадаю, що це слово, в негативне значення цього слова, воно було запроваджено Сталіном і його пропагандою. Тобто це слово використовувалося просто для того, щоб зробити чергову нагінку на буржуазних націоналістів, саме єврейських. Тоді йшлося дуже чітко про боротьбу з так званим сіонізмом. І слово «космополіт» було просто евфемізмом, таким замінником на позначення цього самого терміну. Тобто боротьба з космополітизмом була насправді боротьбою з єврейством, з єврейською ідентичністю, з єврейською культурою і, звичайно, з сіоністським рухом. І, на превеликий жаль, ця сталінська формула, вона була засвоєна, вона глибоко закорінена тут. І вона, звичайно, що вона дуже, дуже добре лягла і на почуття, вражені почуття багатьох націоналів, українців, зокрема, і я це розумію. Але водночас вона залишається і далі також своєрідною такою, кійком таким своєрідним, яким можна гамселити своїх опонентів, звинувачувати їх там в якомусь меншому патріотизмі. От ти космополіт, от я люблю Україну, а ти от... Недостатньо любиш. Так. І починають міряти. Немає мірила. Як це вимірювати? Серед українського націонал-демократичного, скажімо, інтелектуального середовища побутує така версія цього, власне, ворога, свого внутрішнього ворога, космополіта, і ви не раз потрапляли в ситуацію, коли просто влаштовувалися такі віртуальні суди над вами. Над вами, над Грицаком, над Поповичем, над Забужко, над Андруховичем. Оцей от сталінський концепт, тобто космополітизм, як його розуміла сталінська система. Чому українські інтелектуали сьогоднішнього дня настільки легко перейняли це і настільки легко цим конструктом користуються? Пане Андрію, насамперед, я не бачу якихось інтелектуалів, які би всерйоз вживали цей термін в лайливому сенсі. Ті, хто його вживає саме як лайку, це люди, на мій погляд, напівінтелігентні. І я з їхніх вуст це не сприймаю як образу. Це для мене навіть комплімент. Коли мені якісь там симпатики свободи кажуть, що ти от космополіт, капусний. Симпатики свободи, наприклад, таке можна почути від Сергія Грабовського, від Ігоря Лосєва, який колись був інтелектуалом. Я теж на них не ображаюся. Хоча, в принципі, мені Сергій Грабовський не казав, що я космополіт. Але якщо він це скаже, то це теж для мене буде компліментом. Розумієте, в своєму житті я бачив цілий ряд космополітів, українських космополітів, які для мене є взірцевими абсолютно людьми, і патріотами, і інтелектуалами. А хто? Наприклад. Насамперед, Юрій Шевельов. Він був, він себе позиціонував як космополіт. І водночас це був абсолютно блискучий український інтелектуал, і я думаю, що дуже відданий українській справі. Але він мав справді широкий погляд, і мав великий скепсис щодо вузьколобого націоналізму, і я в цьому поділяю його позицію. Чи, скажімо, інший приклад, Богдан Осадчук, який дистанціював себе завжди щодо ОУН, щодо УПА, він завжди зберігав критичний дискурс, критичну позицію, і теж мені в цьому дуже симпатичний. Він дуже з великою іронією ставився на
таких твердолобих, до твердолобих націоналістів. Юрій Луцький, зрештою, теж абсолютно блискучий філолог, літературознавець. Джордж Грабович. Джордж Грабович, зрештою, Роман Шпурлюк. Тобто є маса людей, які симпатичні мені саме тому, що вони і українці, і космополіти. А, до речі, наші журналісти приготували сюжет якраз теж на цю тему про українських космополітів. Подивимося сюжет. Українець і космополіт – доволі незвичне поєднання. Хоча чимало наших земляків було або принаймні вважали себе громадянами світу. Однак остаточно позбутися національних почуттів, схоже, не вдалося нікому. Григорій Сковорода – поет, мислитель, мандрівний філософ. Чи не найбільше пасує на роль засновника українського космополітизму? Зокрема, саме захист загальнолюдських цінностей призвів до його не надто дружніх стосунків з православною церквою. Він почував себе світовим громадянином, але ставився до цього не надто поважно. Зрештою, світ його так і не піймав. Душа Миколи Гоголя, приміром, усе життя металася між українським і російським началами, аж поки не розірвалася навпіл, десь на чужині. Корифей світового авангардизму Олександр Архипенко, основоположник кубізму в скульптурі, переважно більшість свого життя прожив за кордоном. Він, як ніхто інший, міг би претендувати на світове громадянство. Однак ностальгійні ноти присутні в його творчості впродовж всього життя. Звідси й вражаюча портретна галерея видатних земляків – Шевченка, Франка, Володимира Великого. Академік Володимир Вернадський – видатний учений, філософ, природознавець, засновник геохімії, біохімії, радіогеології та космізму. Попри світового масштабу самовідчуття, постійно думками і ділами повертався в Україну. Зокрема, видав ряд статей на дратівливу тему відносин між українцями та росіянами. Виступив засновником Української академії наук. Геній поп-арту Енді Воргол, Андрій Варгола. Народився і все життя прожив у Сполучених Штатах. Його внесок в світову популярну культуру переоцінити неможливо. Його творчість – світове надбання. Але при цьому він ніколи не зрікся свого українсько-русинського походження і до кінця своїх днів був ревним парафіянином греко-католицької церкви. Цей перелік українських космополітів можна було б продовжити, але навряд чи ми зможемо віднайти хоча б одного 100% громадянина світу. Бо кожен із них є носієм своєрідного подвійного громадянства. Одне слово – український космополіт – це щось на кшталт гарячого снігу чи кошерного сала. От у нашому сюжеті пролунало прізвище Гоголя. Наскільки Гоголь є таким втіленням класичного українського в лапках космополіту, космополіта, він з одного боку, можна сказати, був зачинателем цієї української традиції прозової, з іншого боку, російська література вийшла з шинелі Гоголя, тобто його абсолютно патріотичні тексти, там рання творчість – це всуціль український текст. І водночас він пише твори там, на кшталт першого тому «Мертвих душ», де він постає зовсім в іншій іпостасі. От Гоголь, чи він не є таким класичним зразком цього космополіта-хохла, який починає версію свого життя в один спосіб, а потім переходить в інший національний проєкт? Ні, Гоголь не був космополітом, так само, як зрештою не був Сковорода. Ну, щодо Сковороди, я тут хочу висловити певне застереження. Він взагалі належить до іншої епохи, тобто до тої епохи, коли питання національності взагалі не відігравало істотної ролі. Тобто в нього ідентичність все-таки була русько-православна. І він був так само, як святий Августин. Святий Августин казав, що небо – наша справжня вітчизна. І, в принципі, для справжнього християнина… Ні Еліна, ні юдея. В нього русько-православна ідентичність з якимись там варіаціями, але в кожному разі я би це питання не поширював, це визначення не поширював на ті часи. Щодо Гоголя, там, звичайно, складніша ситуація. Він не був, на мій погляд, космополітом, хоча б тому, що він завжди мав певну, досить виразну ворожість до західного світу. Тобто він був, безумовно, руською людиною, не російською, а руською. Для нього Русь була саме насамперед Україною. Але для нього цей симбіоз Русі України і Великої Русі Московії був, в принципі, органічним. Він був людиною імперською, імперського складу. Тобто він був лояльним імперцем, але водночас патріотом України. Тобто я би цю категорію космополітизму на Гоголя не переносив. Це, безумовно, дуже складна постать, дуже суперечлива. І я можу тільки відіслати охочих до гарної недавно перекладної книжки Бояновської, Едит Бояновської. Яку я переклав, до речі. І хто читає
читає по-англійськи, є цілий ряд гарних статей Олега Ільницького, де він частково погоджується, частково не погоджується з Бояновською, але теж дуже цікаво це все коментує, інтерпретує. Щодо інших тут постатей, які тут були згадані, ну, можливо, найближче пасує до цього терміну, чи термін пасує до постаті, це, звичайно, Енді Воргол. Він був, безумовно, американцем, але, очевидно, він мав певні якісь симпатії до країни свого походження, чи, можливо, віри свого походження, так, віри своїх батьків. Я мав колись дуже таку гарну нагоду побувати в Піттсбургу в музеї Енді Ворхола, який дуже цікаво побудований. І там, зокрема, за склом зберігається його свідоцтво про народження. Він був вихрещений, справді, греко-католицьким священником, який мав гарне прізвище Степан Козак. Тобто, в принципі, він, мабуть, ну, може, є справді таким втіленням цього космополіта американсько-русинського. Та якщо ми починаємо з того будувати цілу ідеологію, що ось треба так, от любити там батьківщину, це навіть це якщо не я зірка американська, я можу впасти на коліна і проповзти. Її треба любити незалежно від того, чи там падала зірка, чи не падала зірка. Ну, пане Миколо, батьківщину вибирають? Безумовно. Це не означає, що, що там, де краще, там моя батьківщина. Просто ну, є цілий ряд інших обставин, які цей вибір зумовлюють. Але я тверезо дивлюся на речі. Маса людей, які вибирають батьківщину. Маса людей, які не вибирають просто тому, що не мають вибору. Це теж реальність. То ознаки батьківщини. Так, що таке батьківщина, ти сказав? В цьому випадку. Я думаю, що насамперед це, звичайно, це місце, де ти живеш. А якщо не живеш, то все одно живеш подумки, так мовити, до якого маєш ну, якісь найбільшу прив'язаність. Або, найліпше розумієш її. Так, безумовно. Тобто це може бути якась край, який дуже далеко. Можна жити в іншому краю, в іншій країні, в іншій місцевості, але все одно почуватися так мовити, ну, патріотом того місця. Тобто воно вимірюється, цей патріотизм вимірюється силою прив'язаності емоційної, ну і певними культурними кодами. Які ти поділяєш, так? З цього випливає запитання, яка ж ця батьківщина новознайдена Миколи Рябчука? Яка з двох Україн? Ну, ви мене заганяєте, пане Андрію, в такий глухий кут. Я, в принципі, прив'язаний до цієї країни, в якій я живу. І я тобто ви прив'язані від Луганська до Львова, так? Ну, якоюсь мірою так. Хоч, звичайно, що мене більше гріє ця правобережна частина. Ну, скажімо так, та частина, яка належала до Першої Речі Посполитої, тому що я більше тут бачу, ну, Емоційної прив'язаності у вас більше тут. Так, тут мої культурні коди функціонують краще. Я знаходжу ліпше спільну. А які культурні коди функціонують там, на лівому березі? Чи взагалі вдасться їх окреслити? Ну, це вже це, мабуть, тема для окремої передачі, я так відчуваю. Якщо ми переживемо цю. Може почитати цю програму «Партії регіонів» чи «Комуністичної партії»? Та ні, не чому. Бачите, я б не хотів би нічого абсолютизувати, тому що вся ця Україна, в якій ми живемо, вона є страшенно величезна, може іноді навіть занадто велика. Іноді мені так здається. І вона дуже різна. Тобто, я знаходжу іноді в Одесі, чи в Харкові, чи в Донецьку якісь дуже цікаві речі, цікавих людей, з якими мені цікаво спілкуватися. Тобто ми можемо порозумітися. Я маю на увазі не лише мову, а й от власне те, що ми тут окреслюємо, культурні коди. І навпаки, я іноді не можу своїми рідними львів'янами порозумітися. Які голосують, до речі, за свободу. Особливо з деякими з них, так. Властиво ж правобережній Україні більш властивий цей патріотизм, лівобережній, ну, нібито псевдокосмополітизм. В цьому, що мені все пофіг. От такий космополітизм, так? Ну, насправді це не є космополітизм. Це власне, як ви сказали, пофігізм, це трошки інше. Ну, а крім того, бачите, я дуже часто бачу в Україні і взагалі в колишньому цьому посувку, бачу намагання замаскувати під космополітизмом, чи частіше під так званим інтернаціоналізмом, звичайний різновид якогось такого совєтського совкового націоналізму. Тільки оскільки він оперує вже наявними, вже усталеними культурними кодами і стереотипами, то він дуже часто лишається невидимим, тому що він якби апелює до здорового глузду, він апелює до статусу кво, до збереження статусу кво. Він намагається, так мовити,
подати і продати як норму те, що насправді не є нормою, те, що не є нормальним, але воно подається як норма в тій же Одесі чи в Донецьку. І ці люди дуже часто себе подають як інтернаціоналісти, а в інтелігентському дискурсі також дехто окреслює себе як космополіт. Вони не є насправді космополітами. Їм не властива справжня широта поглядів, і їм не властива справжня толерантність до іншого. Я не бачу там цієї толерантності. В Києві я, наприклад, захожу більше толерантності, ніж в Донецьку чи в тій же Одесі. А у Львові? У Львові теж. Хоч ви, може, будете сумніватися в зв'язку з цим відносним успіхом партії «Свобода», але мені, що це явище дуже тимчасове, і воно не відбиває, на мій погляд, сутності Львова і Галичини, і Західної України. Це, скоріше, така реакція на зовнішній подразник. Я думаю, що це такий протестне вірус. Протестне голосування, так? Протестне голосування – це вірус, який був запущений ззовні. На мій погляд, це вірус, запущений десь там із Києва чи з Москви, який, головне завдання якого – роз'їдати зсередини українське середовище якоюсь мірою. Звести українство до певних функцій. Безумовно, так. Інструменталізація така свого роду. Але це вже окрема політична проблема, яку я ще раз закликаю обговорити в окремій програмі. Зараз ми зробимо невеличку паузу на рекламу і продовжимо після неї. Сьогодні у студії програми ЧБ гість Микола Рябчук, і ми говоримо про космополітизм і патріотизм. Але щось більше насправді говоримо про космополітизм. Я собі так от, можна так злегка вже підрезюмувати, що українцю, щоб стати справжнім космополітом в уявленні Миколи Рябчука, треба як мінімум знати іноземні мови. І хоча як мінімум англійську. Як мінімум англійську. Як це сталося? Можна бути космополітом без знання англійської мови? От цікаве питання. До речі, мабуть, ні. Достатньо можливо російської і української. Я думаю, що можна. В принципі, я собі уявляю українського космополіта, який може не знати іноземних мов, який може ніколи не бувати за кордоном. Але, безумовно, це потребує, мабуть, якихось більших зусиль, більшої саморефлексії над цим своїм українським дискурсом і українськістю взагалі, так, українською ідентичністю. Буття за кордоном, звичайно, полегшує цей сторонній погляд, чи відсторонений погляд на українство. Іноземна мова теж полегшує, тому що коли ти можеш читати інші джерела, коли ти входиш в інший дискурс, ти бачиш, як говорить світ, так? Люди іншої національності, іншої культури. І це теж може бути замінником перебування за кордоном. Ти не можеш їхати за кордон, ти просто читаєш чужі тексти, занурюєшся в інший світ дискурсивний і бачиш Україну і себе самого теж в цьому іншому зовсім контексті, в ширшому контексті. Ми в цій розмові якось передбачаємо, що обов'язково це має бути людина, яка рефлексує, так, от їде за кордон, вчить мову і так далі. Ми маємо приклади добрих кількох мільйонів звичайних, простих українців, які виїхали за кордон на роботу. Це звичайні люди, можна сказати, від землі. Більшість з них галичани, які сидять в Італії, в Іспанії, в Португалії і будують ці прекрасні... Вони не чекали милостині від держави. Це економічна, це економічна еміграція, які, в принципі, мимоволі стали космополітами. Тобто я колись приїхав до батьків до Кам'янця-Подільського і хотів кудись зателефонувати і підняв слухавку. Але знаєте, ці аналогові телефони, там іноді чуєш інші розмови. І я чую, як дві пані з шаленим акцентом розмовляють між собою італійською мовою. А чому? Тому що вони якісь секрети між собою обмінюються секретами, і видно чоловіки в хаті, і вони розмовляють між собою з таким шиком, з таким оцим от... А ми представниці якоїсь іншої вже культури. Тобто, от як серед простих людей? Як простій людині легко стати космополітом, здавалося б? Я думаю, що немає якоїсь непрохідної межі, так мовити, так? Очевидно, що це якесь є нарощування певної якості відбувається. І
Космополітизм – це так само, як і патріотизм, це певна ідентичність, це ідентифікація себе з певним середовищем, так, з певним мовно-культурним чи національним. Тобто вона передбачає певний елемент рефлексії. Далеко не всі люди здатні взагалі до рефлексії. У нас мільйони людей, які ніколи не рефлектують на тему, там, ким я є, чим я є і так далі. Це суто таке, суто інтелігентське явище. Але навіть не інтелігенти, вони час від часу замислюються над цією проблемою. І мені здається, що ті люди, які перебувають за кордоном, уже в силу того, що вони там перебувають, вони вже набувають якогось іншого трошки бачення. Ну, наприклад, я бачу з результатів голосування. От ви простежте по виборчих дільницях, як цих закордонних, як люди голосують. Ви розумієте, що абсолютно ніхто в західних країнах з наших емігрантів чи заробітчан не голосує за партію регіонів, чи тим більше за працівників консульства. Та й ті не завжди голосують, вони просто змушені, бо їх виганяють потім. Там були випадки, коли в якомусь там консульстві жодного... Одна людина десь в якомусь посольстві за Януковича проголосувала одна людина, і це був, здається, посол. І довелося всіх інших змінити, так? Тому що вони не лояльні. А може, і не посол. А от українська діаспора, наприклад, в Канаді, в Америці, вона являє іноді абсолютно печерні приклади українського націоналізму, і там космополітизмом і не пахне. Здавалося б, люди живуть в абсолютній ситуації космополітизму. Ну, ви навели дуже добрий приклад. Я справді сам стикався з такими людьми, і це тільки підтверджує, що немає жодного якогось жорсткого правила, так? І підтверджує те, про що я казав, що можна бути космополітом, живучи в Україні, ніколи нікуди не виїжджаючи, і навпаки, можна залишатися печерним націоналістом, проживши більшу частину життя в тій же Америці. Мені здається, що це зв'язано з тим, що ці люди виїжджали, будучи вже ідеологічно індоктринованими, або навіть якщо не там народжені, вони з дитинства були індоктриновані певним чином, і завдяки цьому вони набули, ну, певної зашореності. Що взагалі характерно для всіх. І не виходили з свого гетто. Це теж правда. І голосували завжди за республіканців, за консерваторів. Як правило, це люди, які дуже слабо інтегровані в американське чи в канадське суспільство. Тобто я не знаю нікого з них, хто справді дійсно обіймав якусь цікаву посаду. Але високу, але цікаву. З іншого боку, є люди, які повна протилежність цьому, так? Які навпаки покинули цей український світ, українське гетто. Так зване. Ну, наприклад, скільки але вони відчув, ж тоді так? І асимілюються, і вони нібито перестають бути українцями. І тут якби це от інша небезпека, що ти можеш стати космополітом в Америці, але при цьому якби практично зобов'язаний перестати бути українцем. Ну, наприклад, Аскольда Мельничука, який став дуже відомим письменником, в принципі, він вийшов за рахунок цього виходу з гетто. А, наприклад, нью-йоркська група поетів, вони з цього гетто не вийшли, і вони до старості перебували в цьому, варилися в своїх соках. І одночасно, наприклад, з бітниками, з поетами-бітниками американськими, які там в Нью-Йорку складали, були абсолютно культовими персонажами, цей самий час працювала нью-йоркська школа. Ну, ясна річ, що вони не всі перебували в Нью-Йорку, але нью-йоркська школа поезії. І за всіма ознаками видно, що вони абсолютно не перетиналися з цими американськими поетами, бітниками. І це дуже дивно. Тобто, можливо, в літературі це вже... позитивна якби ситуація, коли може бути гетто витворити щось своє. Щось добре і цікаве. Так, але в ситуації літератури, в ситуації людей культурних, ти очікуєш на якусь співдію з контекстом, де ти проживаєш. Так, ти не можеш цього уникнути. А їм це вдалося. Пане Андрію, я думаю, що там є певна істотна різниця, тому що поети нью-йоркської школи все-таки це люди, які сформувалися в Україні. Тобто вони вже виїхали туди достатньо сформованими людьми, вони емігрували. Uh-huh. І мені здається, що їхньою все-таки першою мовою, органічною мовою, мовою душі, так би мовити, була українська. І тому для них англійська, попри навіть блискуче володіння, вона все-таки була вже мовою вивченою, другою мовою. Тому вони ніколи не могли стати справжніми американськими письменниками, так як Аскольд Мельничук, для якого все-таки англійська є органічна, українську він так трошечки знає, але це не є його мова. Я не можу сказати, що якийсь з цих шляхів кращий, гірший. В принципі, людина, яка емігрує, вона, звичайно, емігрує не для того, щоб там зберігати і плекати свою мову і культуру, а для того, щоб інтегруватися в те суспільство, до якого вона виїжджає. Це нормальний шлях, і я нічого лихого в цьому не бачу. Хоча б тому, що як ліберал, я вважаю, що не людина для держави, а для держави повинна
повинна бути для людини. Якщо ну з якихось причин вони в цій державі, де вони живуть, не знаходять собі реалізації, не знаходять умов для здійснення своїх якось творчих чи інших планів, то вони мають право шукати чогось іншого, ліпшого для себе, там для дітей і так далі. Інша річ, що ситуація України є трошки складнішою, бо це не просто є нормальна держава, так як там Англія, Франція, з якої ти мігрував, поїхав до іншої, і це твоя особиста проблема. Україна, на превеликий жаль, завжди була і великою мірою залишається ну державою колоніальною, чи напівколоніальною, чи неоколоніальною. І тому покидання цієї країни, воно створює певну моральну проблему. Ти покидаєш, але ти якоюсь мірою зраджуєш, тому що ти виїжджаєш не просто з нормальної країни, здорової, повноцінної країни, так, а ти покидаєш країну поневолену. І тут є елемент морального вибору, який, на мій погляд, спонукає багатьох іммігрантів все-таки ну, зберігати цю свою українську культуру, українську ідентичність. Я, треба сказати, що все-таки зберегли. Багато чого діаспора зробила, зберегла, і ми зараз цим користуємося. Колеги, я до цього ставлюся з абсолютною повагою. Я це розумію, бо але це є унікальна ситуація. Це не повинно бути нормою. Так? Якщо б ця Україна була так, як, от, скажімо, сьогоднішня Польща. Україна ну, абсолютно вільна, інтегрована в Євросоюз, в НАТО. Україна, де є своя економіка, культура, де не домінують ніякі, там, ніяка російська попса, ніяке інше свинство. Ну, то перепрошую, ну, що від того міняється, що якийсь там поляк поїхав в Англію працювати, став англійським громадянином, письменником. Але цей от момент з виїздом українця за кордон і з виїздом поляка за кордон, наприклад, українець їде назавжди. А поляк, ну, от вони їдуть, повертаються, і всі, вони курсують. Тобто, люди не сидять на місці, просто їздять, це норма. Таке поняття, як імміграція, в принципі, воно тільки може вживатися як трудова. У нас проблема, що цієї отримання візи завжди. Тобто, так, у нас все одно західний світ поставив ще цю перегородку і не випускає. Це перегородка, вона це теж ускладнює ситуацію, але я би це підсумував в той спосіб, що ми, на превеликий жаль, ми перебуваємо в ситуації обложеної фортеці. Тобто, ми перебуваємо в якійсь от прифронтовій зоні надалі, і так довго, як ця, ну, холодна громадянська війна триває, вихід з шеренг, вихід з цих окопів чи з цієї обложеної фортеці, він, звичайно, може батьма сприйматися як певна зрада. Зрада, і одразу можна потрапити під обстріл. Ну, це людський вибір. Кожна людина має вибір, так? Пане Миколо, ми на цій оптимістичній ноті виходу з обложеної фортеці будемо закінчувати нашу програму. У нас є традиція після програми співати пісню. Ми цього разу знову проспіваємо пісню. Точніше, звичайно, так, не ми. Не знаємо, яку. Зараз ми її напишемо по дорозі на кухню. Але ми дякуємо за програму. Дуже цікаво. Хочеться говорити ще. Так. Дякую вам. На все добре. Всівши зойком оази, кров на піхвах, засмага східна, та зачинене місто, мов острів прокази, або клітка, в якій хидна. Поки нас не було, поки нас у пустині прошивала сурма побідна, на стовпах і криницях, мов сільна хустині, проступило тавро і хидна, і хидна. Хидна. Ми згубили себе в агарянськім поході, перемога цілком не видна, і до рідних дверей нам достукатись годі, і вітчизна, мов її хидна. Рідні панни зів'яли по вежах і клітях, пізня ласка така фригідна. В зимних венах померло цвінке повноліття, а в очах ожила їхидна, їхидна, їхидна. Це вона відкладає століття, мов яйця, по торгах, де музика мідна, де помости смертей, де живуть і бояться, а в очах ожила їхидна, їхидна. Єхидна, єхидна.
що я можу, хрипуча сурма наді мною. Я півсвіту пройшов приблизно, можу босим піти за твоєю труною. Рідна панно, стара вітчизно, рідна панно, стара вітчизно. Цікаво, чи Юрко Андрухович, автор тексту, в момент, коли писав «Єхідну», ким він був, патріотом чи космополітом? Чи я це якесь думаю, унікальне наше явище і те, і друге одночасно? Я думаю, він був українським космополітом. Як і Микола Рябчук, наш гість. Як і Микола Рябчук. Зрештою, ти погоджуєшся з тим, що українець, коли перестає бути патріотом, він, ну... стає людиною... Як це може українець перестати бути патріотом? Ну, так, от мені здається, це, так, оце так, неможливо, це в принципі. Заперечує так? Одне одне. Бо так, це така зрада батьківщині тут же. І змінена. На місці. На місці. Але можна бути космополітом, не забуваючи про те, що ти починав з патріотизму, наприклад. Що ти починав? Я починав з патріотизму. Розмова двох українців. Ну, насправді... тема в наших умовах абсолютно якась така, вона вимагає якоїсь... Небезпечна тема. Небезпечна, по-перше. По-друге, чому небезпечна? Тому що наступного дня тобі можуть вислати там повідомлення на Фейсбук і сказати, що ти говориш. Ти космополіт безродний. Хіба можна любити Україну і любити світ одночасно? Для українців іноді це проблема. Але Микола... А насправді це наше майбутнє, доведеться любити цей світ. Так, Микола, і Микола це показав. От він є зразком такого українського, української людини всесвіту. Української модерної людини. Так. От, і я думаю, що нам усім треба взяти це за приклад. Так. І принаймні почати з вивчення іноземних мов. Дорогі друзі, беріть приклад з Миколи Рябчука. Микола Рябчук – взірцевий український космополіт. Ну що ж, і на цьому можна прощатися і вимикати світло.